Втеча від російської окупації з тим, що можна було взяти в руки, тисячі кримчан ще в 14-му виїжджали з півострова. Багато хто їхали на материк в нікуди, не маючи тут ні рідних, ні знайомих. Як російська окупація враз змінила життя? Далі історії вимушених переселенців з Криму. Затишна львівська пекарня. За горнятком кави Оксана пригадує, як в 2014-му втікала з рідного Криму, прихопивши з собою лише найнеобхідніше. З того часу минуло вже 5 років. У Оксани тут власна справа, друзі. Та вона ще й досі не може збагнути, як так трапилося, що Росія одного дня нахабно вкрала її батьківщину. В моїй голові досі не складається, як це в 21 сторіччі таке могло бути, чесно кажучи. От я дивлюся на кадри, в яких я приймаю участь, тоді там в тих акціях. І знаєте, це як якийсь сон насправді для мене. От такий дурний, що все одно хочеться проснутися. В окупованому Криму в Оксани лишилися старенькі батьки. Каже, хотіла забрати їх до себе. Татові потрібний медичний догляд, але вони відмовилися полишати батьківщину. Коли ти повертаєшся туди, ти розумієш, що від тієї приємної свободи, яка там була, в принципі, там взагалі нічого нема, а від тих природних ресурсів, які там все ж таки були, зараз намагаються їх знищити. Кримський татарин Руслан, як і Оксана, в 2014-му також змушений був тікати з Криму. Сьогодні у Львові на виставці він дивиться на світлини тих своїх земляків, кого окупанти в Криму без вини запроторили за ґрати і звинуватили в тероризмі. Едем Бекіров, Енвер Мамутов, Вадим Сірук. Руслан розповідає, кримські татари окупантові не скоряться ніколи. Ні в Криму, ні тут, на материку. Як можна змиритися з цим, що постійно в твоєму серці? Важко сказати. Я ці 5 років ще не був в Криму. У мене батько, брат, сестра, інші родичі. Ліля зі своїм чоловіком також тікали від репресій Кремля, та не з Криму, а з самої Росії. Кажуть, там їх переслідували через віру. Скільки сімей залишилось без отців, скільки матерей залишилось без своїх синовей. І вижу всю ту боль, которую они испытывают. Общество, которое в Крыму, в отличие от регионов этой России, они поддерживают друг друга. И мне радостно, что эта поддержка происходит и вне Крыма. Оксана, Ліля, Руслан та ще сотня таких, як вони, змушені були залишити свої домівки, але навіть тут, у Львові, за тисячі кілометрів від рідного дому, їхня боротьба триває. На акціях протесту вони вимагають звільнення Криму і свободи для усіх політичних бранців Кремля. Рана Алієва, Заман, АТР.